Мої вітання усім, хто зараз з нами. 6 лютого Тернопільська обласна аптека номер 78 призупинила продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Про це нам повідомила завідувачка цього закладу Ольга Жируха. За її словами, 4 лютого до них надійшов лист від обласної виконавчої служби, у якому йшлося про те, що міська рада передає приміщення, у якому зараз аптека, в приватне орендування. Дивимося відеоматеріал моєї колеги Анастасії Чечко. За моєю спиною комунальна аптека номер 78, що на вулиці Руська, 23 у Тернополі. У цьому приміщенні вона діє з 1959 року. Тернополянка Любов Чука скупує ліки у цій аптеці впродовж 3 років. Сьогодні прийшла, аби придбати інсулін для свого чоловіка. За безплатним, по безплатному рецепту, бо мого чоловіка цукровий діабет. І вчора виписала мені лікарка рецепта, сьогодні вже нема, не получаю. Я тільки тут, бо то близько зійшла, бо не можу ходити, зійшла тут в центрі. І пішла сьогодні, таке як сніг на голову. Навіть такого, вчора виписали рецепт, ніхто нічого не знає, сьогодні вже не дають. Економила десь до 300 гривень, бо тому що я получаю, в мене теж купа хвороб, у чоловіка таке саме. Ну, а тепер не знаю, що. Тернополянка Наталія Горнушкіна купує у цій аптеці ліки від гіпертонії за зниженою ціною. Кожен місяць мені виписують безплатні ліки від гіпертонії, гіпертоніку, а от зараз нічого не дають. Тут вже небольша доплата була, пару гривень, не то, що платиш, щоб цілу суму. Взяла телефон, міську раду дзвонити, я не знаю. У аптеці номер 78 також виготовляють ліки на замовлення за індивідуальними лікарськими рецептами. Наша аптека постійно займається виготовленням лікарських засобів по індивідуальній рецептурі лікарів. Чим перевага в цьому є, що якщо в загальному випускаються ліки якихось стандартних прописів, то тут лікарі мають можливість індивідуально підбирати до кожної людини необхідний лікарський засіб, необхідні інгредієнти. І цим можна пришвидшувати лікування хвороби, тому що кожна хвороба має свої нюанси. І тому лікарі більш і хворі більш контакту між собою знаходять, тому що вони мають одну можливість більш допомогти. Завідувач аптеки Ольга Жируха показує нам заказний лист виконавчої служби, згідно з яким 8 лютого вони повинні звільнити приміщення. Нас повідомлена виконавча служба листом заказним. От і причина того, що не підписання договору, що відбувся конкурс, на якому ми також не були повідомлені в ніякому вигляді. В липні, в яких було прийнято рішення про передачу даної структури в приватну структуру. Прекратили відпуск всіх соціальних проєктів, які ми обслуговуємо, це саме це урядова програма «Доступні ліки», інсулінозалежні люди, які ми обслуговували все населення міста Тернополя, а також 50-відсоткові лікарські засоби, рецепти по повній безкоштовному відпуску лікарських засобів. Це обслуговування також учасників бойових дій. Припиняємо відпуск у зв'язку з тим, що нам теж треба розрахуватися з постачальниками, ну, а також налагодити документацію, зробити звітність. За словами керівника прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яни Зварич, договір оренди з тернопільською аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. Проте, як запевнив голова обласної ради Віктор Овчарук, з 2016 року аптека сплачувала орендну плату. У 16-му році фактично завершувався договір оренди, але цей договір оренди щороку був постійно продовжений. Є листи, де я сам особисто звертався до міста Тернополя, того, щоб продовжити роботу нашого комунального підприємства. Але, на жаль, ви бачите ситуацію, яка вже на даний час складається, те, що є рішення суду про виселення нашого комунального підприємства. Але ми все одно, депутатський корпус, буде стояти на цьому, щоб зберегти в цьому приміщенні наше комунальне підприємство. Це питання ми розглядали на президії Тернопільської обласної ради, і ми його будемо розглядати на черговій сесії Тернопільської обласної ради про те, щоб комунальне підприємство було збережене. Готуємо позов до суду для того, щоб детально на сьогоднішній день розібратися даною ситуацією і попробувати зберегти аптеку. Що стосується орендної плати, то це не зовсім правда. Значить, є підтверджуючі документи, є платіжки,
як сьогодні твердить керівник даного комунального підприємства, і має документи, всі підтверджуючи про те, що орендна плата платилася вчасно. Терміни дії договору закінчиться 31 грудня 2016 року. Після цього часу жодних договорів продовження цієї такої не було. Щодо тих платіжок, які вони показують, вони платили не орендну плату. Це було просто вони оплачували кошти за фактичне використання майна. Вони здійснювали господарську діяльність на базі цього приміщення, і вони просто сплачували за фактичне використання майна. Це не є орендна плата. І варто зазначити, що з часу, коли приміщення має нового орендаря і визначено рішення виконавчого комітету, тобто це з осені 2018 року, жодних коштів від обласної аптеки до сьогоднішнього дня не перераховувалися і не поступали. Тобто з осені до сьогоднішнього дня вони не оплачують за приміщення жодної копійки. І ще раз хочу наголосити, що є рішення суду. Суд розглядав цю ситуацію, і він визнав, що комунальне підприємство Тернопільська обласна аптека номер 78 повинно звільнити приміщення в встановленому судовому порядку. За декілька хвилин до нашої студії приєднається заступник голови обласної ради Любомир Крупа. А наразі поряд зі мною журналістка Анастасія Чечко. Доброго вечора, Анастасія. Вітаю, Людмила. Отож, ти працювала над темою аптеки з 6 лютого. І наразі я хочу, щоб ти розповіла, що ти дізналася сьогодні, коли повернулася з аптеки номер 78. Справді, ми вже третій день відслідковуємо цю тему. І сьогодні, власне, представники обласної аптеки, Тернопільської обласної ради і обласної державної виконавчої служби дійшли такого рішення, що ще 10 днів аптека буде діяти в приміщенні на вулиці Руська, 23 в Тернополі. І, власне, за цей період якось аптека має вирішити, що робити далі, тобто де вони будуть далі діяти. І, напевно, звільнити це приміщення чи як. Тому ми звертались до Мар'яни Зварич за коментарем. Вона надала нам повну інформацію, в принципі, показала документи і розповіла детально, що у 2016 році, власне, закінчився термін дії договору оренди аптеки номер 78 і пояснила, що з 2016 року дотепер вони сплачували оці от кошти, які вони сплачували, це вони сплачували за користування, фактичне користування майном. А як пояснили цю думку безпосередньо в аптеці керівник аптеки? Раніше голова обласної ради Віктор Овчарук нам прокоментував, що вони сплачували орендну плату. Ми запитались в завідувача аптеки Ольги Жирухи, чи вони знають, що вони сплачували. І вона відповіла, що вони сплачували за фактичне використання майном. Тобто вона розуміє, що це не була орендна плата. Отож, наразі яке рішення діятиме? Наразі аптека 10 днів функціонуватиме поки що в цьому приміщенні, надалі за звичним режимом. Вони продаватимуть медикаменти за урядовою програмою «Доступні ліки», а вже через 10 днів ми будемо бачити, якого рішення дійшли ці представники цих сторін. Тож я дякую тобі за інформацію. І нагадаю, це була журналістка Анастасія Чечко. А наразі у студії ми очікуємо заступника голови обласної ради Любомира Крупу. Дочекайтеся. Наша журналістка Анастасія Жичко щойно повернулася з Тернопільської обласної аптеки номер 78. Там відбувалися переговори представників аптеки обласної державної виконавчої служби та обласної ради. Дивимося відеорепортаж. Сьогодні об 11 годині в Тернопільській обласній аптеці номер 78 повинна була відбутись зміна замків, а також її працівники мали звільнити приміщення згідно з рішенням виконавчої служби. В обласній аптеці номер 78 зібрались представники обласної та міської рад, державної виконавчої служби, працівники аптеки та відвідувачі, які виступили проти її закриття. По-перше, вигідно, що в центрі, звідки би не прийшов. По-друге, ви бачите, я дуже далеко не зайду. Ціни більш-менш нормальні, відношення нормальне. Я дуже противник того, щоб щось там чую. Я не знаю, правда, причина, що і як, але щоб якесь там закриття чи реформація, то дуже противник. Ще одна відвідувачка аптеки Віра Добровоцька отримувала тут безкоштовно ліки для серця. Я після операції на серці.
І то, ну так, розріжувач крові, без якого не можу жити. Він коштує 2 упаковки 400 чимось гривень. То постійно мені виписують лікарні, і я постійно беру. Безкоштовно, так? Так. Тепер немає, тільки в цій аптеці більше ніде. Представник Тернопільської міської ради Олег Фляк повідомив, що договір оренди з аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. Це приміщення є власністю міста. Воно було передано нашому комунальному підприємству на баланс. Є рішення суду про звільнення цього приміщення. На жаль, вони не виконали це рішення суду, тому зараз це відбувається. Їх заздалегідь було повідомлено. Потім було виконавча служба, їх повідомляли. Вони не звільняли приміщення, тому зараз от ми бачимо наслідки цього всього тут. Щоб змінити замки у приміщенні аптеки, прийшли представники виконавчої служби. Наказ господарського суду Тернопільської області, яким було зобов'язано аптеку номер 78 звільнити займане приміщення від майна. Державним виконавцем двічі перевірялося, чи аптека самостійно виконала вказане рішення. Від 21 грудня по сьогоднішній день аптекою вказане рішення в добровільному порядку не виконано. Зараз відбуватиметься примусове виконання наказу господарського суду. У 12-й годині працівники аптеки перекрили вхід у приміщення. Державна виконавча служба викликала поліцію. Поступило повідомлення на лінію СОДО про те, що є перешкоджання виконанню судового рішення. В подальшому буде відібрана заява про те, що їм перешкоджали виконання ухвали слідчого судді про проникнення в для того, щоб вони виконали, і будемо проводити все розслідування. Представники 78-ї аптеки обласної ради і виконавчої служби вирішили залишити аптеку в приміщенні на Руській ще на 10 днів. Досягнули компромісу, що протягом 10-денного терміну ми будемо вирішувати дане питання. З сьогоднішнього дня ми відновлюємо безкоштовний відпуск лікарських засобів, 50% лікарські засоби, а також обслуговування учасників бойових дій, інсулінозалежних людей і також урядова програма «Доступні ліки». І до нашої студії вже приєднався заступник голови обласної ради Любомир Крупа. Доброго вечора. Добрий вечір. Отож, пане Любомире, насамперед схоже, що ви охарактеризували ті події, які відбулися сьогодні в аптеці номер 78. Ну, я думаю, що сьогодні дуже багато якраз уваги приділено в аптеці 78, і події, звичайно, неприємні в першу чергу. Тому що ми зіткнулися з тими рішеннями, які були прийняті міською радою, і з тими проблемами, з якими люди приходять до цієї аптеки, тому що неодноразово в сюжетах було сказано про те, що це аптека-легенда, 60 років в березні має виповнитися. І що найголовніше, це є аптека з історією, логістично дуже зручному місці вона розташована. І ми повинні розуміти, що саме ця аптека обслуговує фактично цілий Тернопільський район і область, тому що це близько від автовокзалу, від залізнодорожного вокзалу. І будемо відверті, в центрі міста, де всі маршрутки, як кажуть, всі дороги ведуть в Рим. Тобто всі дороги в Тернополі ведуть в центр. І природно, що людям зручно користуватися цими послугами. Ми бачимо, що є такі, що їм важко пересуватися, є такі, що там з обмеженими можливостями. І, звичайно, для них це проблема буде, якщо ця аптека буде закрита і перенесена в інше місце. Тобто в даному випадку ці події надзвичайно емоційні. На жаль, вони є задавнені, тому що є цілий ряд об'єктивних, суб'єктивних причин, тому чому це дійшло до такої ситуації, до протистояння, і фактично це, будемо відверті, навіть в деякій мірі протизаконні дії, тому що це перешкоджання виконавчій службі. Але думаю, що це з, скажімо, моральної точки, це є виправдані дії, тому що все-таки навіть і область, скажімо, обласна влада і міська влада, вони мають, як кажуть, мати добру сусідські відносини. І десь такі питання наперед прогнозовано складні, мали би узгоджуватися в кабінетах, а не вже в такому вигляді, як сьогодні це відбувалося. Як ми дізналися зі сюжету, упродовж 10 днів аптека працюватиме і також працюватиме урядова програма «Доступні ліки». Що буде далі? Ну, зараз саме якраз перед депутатами і обласної ради, перед головою обласної ради і стоїть завдання вийти на саме розуміння з міською радою, проводити переговори, переконувати в тому, що ця
а саме установа має діяти в штатному режимі, такому, який був. Тому що, по великому рахунку, ця аптека не є обузою ні для області, ні для міста, тому що відповідно до законів бюджету вона сплачує всі податки, оренду і так далі. І, в принципі, мотивація міста, чому саме було прийнято таке рішення, більше того, ми, на жаль, не прослідковуємо ніде, що це є рішення чи виконкому, чи рішення міської ради. Тобто це є лист одного з чиновників міської ради про те, що термін оренда не буде продовжена. І це стало підставою саме якраз в суді не дати можливості саме продовжити оренду для аптеки 78. Тобто тут зрозуміло, що є багато моментів, нюансів, і зрозуміло, що ми з свого боку теж готові подавати судові позови, але при судовій системі це затягнеться на роки. Людям важливо отримувати ці послуги уже, і щоб ці послуги були якісні. Чи може міська рада, в принципі, робити такі кроки, які трапилися саме з аптекою номер 78, тобто забажати передати в оренду іншій аптеці? Ну, дивіться, в даному випадку нас турбує, зокрема, поведінка міської ради в тому, що всі наші комунальні установи обласні, які орендують приміщення міста Тернополя, вони, ця оренда містом завжди продовжується максимум на рік. І цілком природно, що навіть при бажанні обласна рада, маючи певні ресурси, вона не може робити капітальні вкладення в ці об'єкти. Це, наприклад, у нас такий є художній обласний музей, який знаходиться на Крушельницької, бібліотека для молоді на Новому світі, бібліотека для дітей по біля першої школи. Тобто тут мали би бути такі все-таки рівноправні відносини. І, на жаль, ми спостерігаємо, що не завжди це так є. Якщо говорити про аптеку і подальше, якщо, в принципі, нам не вдасться домовитися, то зрозуміло, що виконавча служба змушена буде виконати рішення суду. Зрозуміло, що інші аптеки, зокрема комунальні, обласні, будуть продовжувати ті всі програми, які є. Зрозуміло, що ті люди, які зараз працюють в цій аптеці, вони будуть звільнені, тому що площ і, скажімо, вони свою діяльність не зможуть проводити, тому що відповідні мають бути площі для цього. Але ми вже стикнулися, оскільки вже два дні аптека не проводить відповідних продаж лікарських засобів, то і безкоштовного обслуговування рецептів, то принаймні в наших комунальних аптеках вже створюються значні черги. Знову ж таки, це призводить до певних стресів, до незадоволення і, ну, фактично, негативу. Тобто, ну, думаю, що зараз, в даному випадку, в тому стані, в якому ми є, напевно, недоречно ще на такому рівному місці спровокувати незадоволення людей. Речник міської ради Мар'яна Зварич також зазначила про те, що у разі передачі приміщення іншій аптеці, працівники цієї аптеки, тобто номер 78, будуть переведені туди на роботу. Як з програмою «Доступні ліки» і як з таким кроком, на вашу думку? Чи це ймовірно? Ну, це абсолютно справа міської ради. Ми не можемо десь коментувати. Це, напевно, треба їх питати, десь їхні зобов'язання. От, тому що ми розуміємо, зрештою, той підприємець, якому було передано, скажімо, ці площі, він не займався ніколи, зокрема, такою фармацевтичною роботою. І дивно, як це все буде поєднуватися. Цей варіант, що десь будуть передавати для, скажімо, комунальної міської аптеки, ну, я цього не можу коментувати, це їхня справа. Які кроки безпосередньо обласна рада буде робити для того, щоб зберегти цю аптеку і, зокрема, це приміщення? Ну, дивіться, в даному випадку зрозуміло, що ми мусимо працювати тільки в законному полі. І повірте, що депутати налаштовані дуже, скажімо так, я би сказав, навіть радикально, тому що, зрештою, в нас дуже багато є комунальних установ обласних у місті Тернополі. Сюди сплачується великий податок ПДФО. Також є такі приміщення, де місто орендує в області. Ну, тобто не хотілося десь би заходити такі на гострі кути, а все-таки сідати за стіл переговорів, домовлятися, тому що 78 аптека, будемо відверті, вона на 80% обслуговує саме жителів міста Тернополя.
І людям зручно це. І кажуть, це все-таки 60 років аптека, це одна з найдавніших аптек міста Тернополя. І важливо саме зберегти цю традицію, щоб вона була 78-ю аптекою Тернопільської обласної, 78-ю аптекою. На вашу думку, чи загалом такі ситуації на Тернопільщині можуть виникати в рамках реформи децентралізації? Ну, в даному випадку я би не хотів десь заглиблюватися в глибоку політику, але децентралізація на початках була дуже, скажімо так, позитивний, мала резонанс. Але, на жаль, саме якраз центральна влада, вибачте, в лапках навішала на місцеві органи самоврядування багато, скажімо, невластивих для них функцій. Так, один з найяскравіших прикладів, оскільки це десь моя, скажімо, така галузь, це є освіта, коли професійно-технічні навчальні заклади фінансуються з обласного і міського бюджету, оскільки за Конституцією освіта є безкоштовною, але область має забезпечувати саме це фінансово. Тобто, думаю, що в першу чергу кожен керівник органу самоврядування має певно керуватися такими людяними принципами, а не меркантильними і тільки фінансовими. Тому що тоді нема сенсу говорити про Україну, про громаду, про об'єднання громад. Це фактично такий мінімальний сепаратизм, де жителі Тернополя – це тільки Тернопіль, там жителі Тернопільського району – це ми дійдемо до абсурду. Знаєте, коли дачники їдуть весною в навколишні села, а жителі села скажуть, а чого ви по наших дорогах їдете, чого ви ходите, то ми можемо дійти до смішного. І на завершення нашого ефіру, загалом, які шляхи виходу з цієї ситуації ви бачите? В даному випадку тільки на тверезий розум і добру волю керівників міста і Тернопільської обласної ради. В даному випадку саме більше надіємося на таку добру волю керівників міста, депутатів міської ради, членів виконкому, щоб вони відмінили це рішення і ми могли принаймні пролонгувати на рік, щоб аптека працювала в звичайному режимі. І домовлятися, тільки домовлятися. Тому що людям не цікаво ці перетрубації між непорозуміння областю і містом. Їм важливо, щоб були надані послуги. Ми за це і стоїмо, що люди мають отримувати послуги, а ми якомога тихіше це зробити, щоб їм було зручно. Тож я дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з заступником голови обласної ради Любомиром Крупою. До зустрічі в ефірі. До побачення.